Окей, наступна тема, яку ми розглянемо, буде про створення пайплайнів в середині з використанням BigQuery ML. І, власне, яка може бути наступна задача, яку, можливо нам потрібно розробити при обробці даних і використанні їх. Ну, ми до цього з вами подивилися на таку штуку, як створення моделей машинного навчання, обробку даних і створення, власне, Япою цих моделей з допомогою AutoML, Vertex AI, з допомогою BigQuery, І, власне, змоделюємо наступну собі ситуацію, що у нас вже є модель. Ось там хай буде. Хай буде логістична регресія LR, да? котра власне, зберігається в середині нашої в середині endпойнту. І до якогось певного моменту вона нас здовільнює. Але може настати в якийсь певний момент часу, що у нас набігу більше. Ну, тобто, що може відбутися далі? Нам потрібно оновити цю модель. Або замінити її якоюсь іншою моделлю. Причин для цього може бути різноманітні, наприклад, у нас там збільшувалася кількість даних, або розподіл та, наших даних якось змінився. Або, скажімо, етап бізнесу змінився, і метрики нас цікавлять вже трошки інші. Тобто на початках у нас можуть. Цікавило щось одне. Зараз, можливо, ми хочемо реалізувати якусь іншу задачу. Ну, коротше, тут можна придумувати процесів, досить багато. Представте, що наш сервіс він працює постійно, і нам потрібно якось все це налагодити таким чином, щоб процедура оновлення нашої математичної моделі відбувалася досить а, лаконічно, зручно. Власне, можна все це зробити і вручну, але якщо ми працюємо з якимись автоматичними процесами, то верніше з процесами, які ми можемо автоматизувати, то очевидно, що такі процедури ми маємо використовувати. Як буде виглядати наш пайплайн? У нас є модель, котра обраховує, вона говорить, там у нас враховує плюсики і мінусики, да, одинички і нолики. І начебто все окей, але в якийсь певний момент розробники, аналітики, інженери машинного навчання створили іще одну модель. Іще одну модель, яка у нас десь ось тут зберігає, ну, створили її. Хай це буде там оновила модель, і там у нас Neutral Network, да? нейронна мережа зберігається. І хотілося б перевірити, чи краще вона чи не краще. І відповідно, якщо вона краще, то, можливо, потрібно змістити цю модель. Ну, і відповідно, як це може відбуватися. Нам потрібно, очевидно, що до нашого датасету, який у нас є, створений, завантажений, і модель його бачить, оцінити метрики. Різноманітні, це можуть бути там метрики одні, другі. Ось у мене підвагою, да, вся ця історія. Одні, другі, треті. І ці ж самі метрики у нас мають бути, в принципі, і тут для цієї моделі. Нам потрібно все це разом порівняти між собою. Тобто ми маємо створити ще один блок оцінки, де наші всі ці метрики потрапляють із однієї моделі і з іншої моделі. Тут у нас приймається рішення. Або ми заміняємо модель, або не заміняємо модель. І якщо заміняємо модель, то, власне, має відбуватися наступна процедура. Звідси ми переходимо до боку, де, якщо якась метрика краща, і вона критично краща за те, що у нас було до цього, у нас має відбутися наступна штука. Модель вивантажується з endпойну. Одна виходить, інша, власне. Заходить. І все це ми можемо обернути, в, наприклад, в якийсь умовно можемо сказати розклад. Ну, наприклад, раз на місяць, наприклад, ми створюємо якісь моделі. Можливо, тут можна припустити, що не просто вантаження, вивантаження, вивантаження а там, наприклад, об'єднання моделей, да, бойінг моделі створювати для того, щоб ефективність якась наша фінальна. Да, нас, нас же цікавить, як право, якась бізнес-метрика, щоб наша ця метрика ефективності, щоб вона у нас, власне, зростала. І цей момент для нас дуже дуже важливий. Наприклад, там раз на місяць. Для цього, для автоматизації такого процесу нам потрібно використовувати якісь оркестратори. Ну, і, власне, з минулих лекцій, я думаю, що ви вже бачили, що у нас є чудовий такий оркестратор, як Куберфул, і ми якраз ним будемо користуватися. В ноутбуці ось цьому у нас є створення автоматизованого конвейера, якраз для цієї процедури, яку я для вас зараз описав. Тобто, ще раз у нас. Відбуваються якісь певні зміни, якісь тригери відбуваються. Тобто розподіл даних змінився, вхідні дані змінилися, накопичилося значно більше інформації. Очевидно, що цю інформацію потрібно якимось чином використати, і для цього нам потрібно оновити модель, наприклад. Можемо створити так само логістичну регресію, просто вона буде працювати, наприклад, краще, тому що вона бачила значно більше різноманітні дані. Загалом нам потрібно зараз створити наступну процедуру. О, в Куберфов все працює за допомогою таких компонент. Ми всі ці компоненти описуємо з допомогою Python і декораторів. Потім все це об'єднуємо в єдиний пайплайн, ініціалізуємо його і запускаємо. І після цього у нас вже створений пайплайн може бути використаний для вирішення наших бізнес-задач. Uh, загалом, зараз пайпайн буде виглядати наш конвейер, да, буде виглядати наступним чином. Тобто, це створюємо компоненти окремо. Uh, тобто Ми спочатку метрики порахуємо для тих моделей, які у нас вже є. Ми створюємо нову модель, це буде окремий компонент. Ну, Наприклад, будемо використовувати нейронну мережу. Вирішили, що нейронні мережі, можливо, краще класифікують фрот або не фрот. Ми порівняємо моделі, котра у нас була побудована і вже задеплоєна, і з тої моделі, котра є претендентом на місце, і власне, збережемо всі ці моделі. І в разі, якщо одна модель краще за іншу, то, відповідно, відбувається процедура заміни. Ініціалізуємо конвейер, скомпілюємо його і запустимо конвейер всередині Vertex Aй. І зможемо отримувати прогнози таким чином, що у нас відбувається або не відбувається заміна. Є. Тобто загальний пайплайн, я сподіваюся, для вас зрозумілий. Знову ж таки, ми ініціалізуємо. тайм відбувся. Ініціалізуємо проєкт. Ну, айдішник нашого проєкту, ініціалізуємо, власне, наш регіон. Ініціалізуємо. Назва нашого датасету, нашого ноутбуку. Це нам буде потрібно для того, щоб створювати додаткові суфікси і префікси нашу машину, ну і так далі. З минулого, з минулого лекції нічого не змінилося. Є тут ми підключаємо додаткові, додаткові пакети, якраз QBIFL, який нам потрібен для пайплайнів. Ну і, власне, в принципі, різноманітнічі штуки. Можливо, тут якийсь зараз пакет. Да, Вона, як правило, говорить, що вже була, відбулася заміна Куберфлоу версії 2 на звичайний Куберфлоу, і, в принципі, він просить замінити, але якщо захочете, зможуть, просто боюся, щоб нічого не заламалося. Хай залишається, як є. Ініціалізуємо доступ до VertixI, ініціалізуємо доступ до BigQuery за допомогою наших клієнтів. Створюємо там степ, бакет. Посилання всередині Google Cloud Storage і нашу тимчасову директорію, куди ми будемо зберігати всі наші проміжні результати і дані, котрі нам потрібні. Тут так само не забуваємо, що нам потрібен буде сервісний аккаунт, якщо у вас, в моєму випадку, він виглядає наступним чином, і в нього має бути обов'язково права. Адміністратора Google Cloud Storage. І, можливо ще якісь треба подивитися. Але подивіться, першу лекцію, там я розповідав, які права потрібні нам для виконання цих проєктів. На це зверніть, будь ласка, увагу, тому що не з кожним аккаунтом ми можемо виконувати якісь певні процедури. Тут жорстка ієрархія доступу до ресурсів. Існує власне зараз відбувається створення компонентів. Тобто ми такі створюємо блоки, фактично так само, як я вам малював до цього у вигляді рисунку. Але ми створюємо блоки, де ми ініціалізуємо, що у нас буде відбуватися. Все відбувається за допомогою декораторів. Бачимо декоратор DCL. В нього є метод компонент, де ми тут всередині можемо розказати, що нам потрібно використовувати всередині ці компоненти. Тут я буду використовувати Python версії 3.10. Є певні нюанси з чутливістю до версій, тому, в принципі, ми можемо контролювати, що ось, наприклад, цей компонент буде використовувати там, версію такого, то Python, і ну, коротко, так, ну коротше, тут можна продумати цю логіку. Пакети, котрі нас будуть цікавити, і оцінюємо bigquery модель. Тобто, ось ми створюємо функцію. Під декоратором, що у нас буде відбуватися оцінка нашої моделі. Тут ми ініціалізуємо початкові характеристики і, власне, далі ось тіло нашої функції. Імпортуємо пакети, котрі нас цікавлять. Ми створюємо запит, ініціалізуємо цей запит, і далі за допомогою Average Precision Score оцінюємо метрики нашої моделі. Тобто вивантажимо нашу модель. Прідік нашої моделі, і з допомогою відповідних метрик ми оцінили, що у нас всередині там відбувається. В результаті нам повертається модул Evil і метрика у вигляді дробового числа area Under Precision recall Кривої. Є. Далі. Це перший блок. Ми його створили, ми будемо його використовувати, тому що нам потрібно буде з допомогою цього блоку оцінювати нашу готову модель і модель, котра у нас буде претендентом. От зараз у нас буде створена модель претендент. Ми називаємо цю компоненту. Так само у нас буде Python. Тут нам потрібен буде тільки Google Cloud BigQuery пакет, тому що ми будемо створювати модель за допомогою BigQuery, Хоча ви можете тут продумати логіку якусь іншу, ініціалізуємо початкові значення, ну і створюємо, власне, тіло нашої функції. Імпортуємо а, все, що нас цікавить. Він, всі ці компоненти вони працюють незалежно. І тут у нас відбувається знову ж таки створення моделі. Ми ініціалізуємо назву нашої моделі. І, відповідно, треба читати документацію до того, що у нас може бути за нейронна мережа. Model type Deep Neutral Network, глибока нейронна мережа для, для задачі класифікації. Ну, тут можуть бути і регресії. А, визначення ваг, наша залежна змінна Сплітування у нас відбувається по зміні Custom Split. Ми вказуємо, що метод у нас буде кастом. Ми не вказ... ну верніше виключаємо ранню зупинку навчання, хоча можете тут написати true. Оптимайзер це якраз двигун, який буде використовувати, ну, верніше. Яка метрика оптимізації буде використовуватися? Далі різноманітні характеристики для налаштування нашої нейронної мережі, наші е, гіперпараметри, які ми можемо е, коригувати, метрика лосу, ну і різноманітні інші характеристики нашої нейронної мережі, паралелізаці і тому подібне. Далі звідки ми беремо ці дані, на основі чого ми навчаємося, і, власне, все це ми обертаємо в джоб, розраховуємо, далі ми все це зберігаємо в, за відповідним посиланням. Всередині Google Cloud Storage цю модель зберігаємо і оцінюємо ну, власне, отримаємо саму модель. Нам тут повертається сама модель. Далі наступна компонента. Нагадую, що ми зараз створили, у нас ну, вже будемо вважати, що в серединіпонту у нас вже є модель, котра на якомусь повному етапі нас задовільняла. Ми зараз створили компоненту по оцінки моделей, компоненту побудови моделі претендента, як бачимо, так само у вигляді окремої компоненти. Тепер ми порівнюємо ці моделі. І тут ми порівняємо е, модель наступним чином. У нас є дві характеристики, які нас цікавлять. Якщо бойсметрикс менше за челіндж в нашої моделі претендента, то тоді tru. Ну, зарах... Тільки в тому випадку, якщо метрика нас цікавить більше. Ну, наприклад, е, площа під кривою. Якщо, наприклад, нам там кількість помилок якихось, то ну, знак тут буде зовсім інший. І в іншому випадку ми не заміняємо, і нас цікавить те, що у нас повернеться true або false. Тут. тут у нас досить проста компонента, яка повертає або true або false. Експорт моделі BigQuery Model, експортування відбувається. Ми вказуємо, що за модель. Вирішуємо початкові характеристики, що нам для цього буде потрібно. Пакети вивантаження нашої моделі, відповідно експортування за допомогою запиту, і куди ми її експортуємо. Окей, ми вказали, що все, в принципі, якщо потрібно, якщо вона нам дійсно потрібна, ми будемо її зберігати. І основний блок основний блок про заміну моделі у кінцевій точці. Endpoint update. Ми назвали цей блок наступним чином. Так само ми тут говоримо, в які пакети нам будуть потрібні. Початкові характеристики. І, власне, що у нас відбувається? Підключаємо, підключаємо пакет, ініціалізуємо доступ до Vertex AI, завантажуємо нашу модель. Яка у нас зберігається всередині реєстру, а у нас там заздалегідь вже прописано, що всі моделі будуть зберігатися в реєстрі Vertex AI моделей, і ми звідти можемо вивантажувати те, що нас цікавить. В нашому випадку ми можемо тут вивантажувати заливу наші моделі. Є. І, відповідно, порівнюємо. Порівнюємо модель, ну, більше, приймаємо, знаходимо кінцеву точку. Знаходимо кінцеву точку, де власне, знаходиться наша робоча модель. Дивимось, які моделі там зберігаються. Ну, Не забуваємо, що модели там може бути і не одна. В залежності від трафіку. Але зараз у нас трафік розбитий на 100%, тобто весь трафік буде сприйматися тільки однією модел. І, відповідно, діплой моделі. Усередину, усередину ендпоінту з наступними характеристиками. І відповідно андеплой моделі, якщо нам потрібно вивантажити стару модель звідти. Тут я думаю, що все плюс-мінус зрозуміло. Ініціалізація пайплайну В ініціалізацію пайплайну ми тепер. Збираємо все докупи. Ми створюємо пайплайн. Створюємо пайплайн з наступними характеристиками. Ось вони у нас тут прописані. Саме за рахунок цього ми можемо стандартизувати доступ до якихось конкретних моделей, до конкретного endpoinту, до конкретного Google Cloud Storage, до конкретного а, датасету і так далі. Тобто, тут у нас жорстка така типізація. типізація. Визначення да, шляху до конкретних значень. Далі. А, використовуємо блок BigQuery Eval. Ми його створювали найпершим. Ми оцінюємо наші моделі по верніше оцінюємо моделі повертаємо конкретні значення. А, навчаємо модель претендента. Оцінюємо. А, Характеристику моделі претендента є, порівнюємо моделі між собою, Model Camperate, Base Matrix, Challenge Matrix, ми їх з попереднього етапу. Тобто, у нас вже такий певний пайзок збирається, де ми потрошку збираємо все докупи і умови розгортання. Що якщо Compare output true, тоді Реплейс модул. В іншому випадку нам реплейс uh, не буде потрібен. Такс. Давайте виконаємо. Я не пам'ятаю, чи я виконав всі попередні шлях. Мені здається, що ні. Давайте все ж таки є, yeah, да? тут я виконав, а тут я почав пояснювати і перестав виконувати. Uh, тут він може щось uh, um, поругатися. Але він ругається, скоріше за все, в даному випадку, на версію Python. Але нам зараз все працює, тому нічого страшного на це звертати не будемо. Заміна ініціалізація. І компіляція. Компіляція пайплайну. Є у нас створений наш JSON, і, власне, відбувається створення. Job. Створили джоб, а тепер нам цей джоб, де ми зібрали все докупи, тепер необхідно виконати. І ось, власне, відбувається за даним посиланням. У нас відбувається в пайплайнах а, Наш пайплайн. Нагадаю, тут можна його розкрити. А можна згорнути. У нас блок створення моделі претендента. У нас блок оцінення поточної моделі, у нас блок оцінки моделі претендента. Далі всі ці два результати зливаються в модель комперит, тобто, чи потрібна заміна, чи не потрібна. І далі відбувається. Експорт моделі, якщо потрібно експортувати, експортуємо, ну, експорт моделі відбувається, і оновлені моделі за тими характеристиками. Ну, власне, це буде займати якийсь певний час, особливо навчання моделі нейронної мережі, він досить довгий. Там можливо потрібно трошки скоротити, ну, за допомогою додаткових характеристик, скоротити час на виконання. Ось здається, там приблизно 2 години навчається ця глибока нейронна мережа. І, власне, по метрикам. Бачимо, що метрики у нас є перші метрики, другі метрики, перші, другі метрики, і порівняння. Тобто, у нас досить все просто true або false нам повертається. І якщо true, тоді у нас відбувається заміна. Вивадерження однієї моделі, в іншу далі. Нам, в принципі, потрібно продумати розклад, за котрим ми можемо завантажувати. ну або запускати просто, або створення, ну, да, продумати якусь певну логіку того, як буде це відбуватися. От тут по облокам у нас є м -м, інформація, скільки була обробка цієї моделі, іншої моделі. Ну, в принципі, оцінка е, у нас в Венпойнті зараз там зберігається логістична регресія, тому, в принципі, оця оцінка повинна відбутися досить швидко. Десь там приблизно за 2,5 хвилини. Оцей значок означає, що зараз відбувається цей процес. Воно зараз відбувається паралельно, що зручно, і економить нам час. Якщо у вас в якийсь момент десь щось зламалось, ось бачите, да, у нас відбулася оцінка моделі, створена. Ось наша модель Area Undercurve. 059, і тут ще. Кастомні метрики, так само ми можемо на них подивитися. Ось вони в боці є. Тепер нам треба дочекатися побудова моделі, оцінка потім цієї моделі, потім порівняння цієї моделі, Ну, відповідно, такий пайплайн буде відбуватися. Так само для цієї моделі у нас, ну власне, все те ж саме. А якщо десь у вас щось ламається, то ви можете переглянути логі. І Ну, не зовсім, напевно, що найкращий варіант, але, тим не менш, ви можете подивитися, чи все окей у вас працює, чи все правильно у вас запускається. В нашому випадку бачимо, що все окей. Тобто інформація виводиться, все можна проконтролювати. Так, здається, тут я пояснив все, що потрібно. Я стопорну, тому що це буде довго. Головне, що ми побачили, що у нас все рахується. Характеристики, котрі нас цікавлять, все, в принципі, тут у нас є. Я зупиню. Пайплайни наші зберігаються ось тут. Ну, він зараз зупиняється, але, власне, тут буде розписано. Тут так само можна розклад створити, а, пайплайнів. За котрим буде щось відбуватися, якась модель нова завантажується і так далі і тому подібне. Тут так само в пайплайнах до речі, є досить цікава штука: це заготовки, темплейт да, різноманітних пайплайнів, ви можете на них подивитися, з яких боків. Ну, Тобто, фактично, ми пайплайн можемо руками створити, але в даному випадку ми створювали за допомогою Python всі ці пайплайни. І тут є різноманітні заготовки для якихось певних процедур, і ви можете щось з цього дістати для вирішення своїх задач. Що є, в принципі, досить зручним, тим більше, що тут є навіть фільтр по ключовим, ключовим інструментам аналітики, Data Science саме всередині Google Cloud. Що, в принципі, дуже і дуже зручно. Ну, ви можете створити якийсь повний свій темплейт, тому що якщо якась постійна задача, то, напевно, що є сенс все якось стандартизувати. Є, yeah. Ну, в принципі, тут вже виведені наступні результати, тобто ось наші моделі. Get pipeline.df, виведена інформація. Далі отримання прогнозів. Ми робимо запит, звідси дістаємо нові спостереження. У нас endpoint збережений. Ми отримуємо інформацію через Python, отримуємо інформацію через REST-API і так само можемо отримати інформацію за допомогою Google Cloud command Line Interface. Тобто, як бачимо, досить багато різноманітних інструментів, ми можемо. З вами використати для того, щоб звернутися і продумати якусь певну логіку. О, аналогічно, ми можемо собі придумати задачу, що, повторюся, що з минулої лекції, що ми можемо а, власними силами побудувати якусь математичну модель, обернути все це а, у відповідний фреймворк, про який я вам розповідав минулого разу. і Імпортувати в реєстр моделі. Далі з реєстру моделі ми дістаємо цю модель, і завантажуємо в пайплайн, Або вже готовий пайплайн, де він за розкладом просто смикає якісь моделі, які оновлюються там за нову модель. Смикає, відповідно, перевіряє, чи краще ця модель за та, яка у нас. Задепоєна, розгорнута всередині endpointu. Тобто тут логіку можна продумувати досить-досить багато різноманітної. Не забуваємо про чудовий ноутбук клінап для того, щоб видавати якісь певні ресурси, які, наприклад, нам не потрібні. Ну, в даному випадку у нас є багато говорив і вже вона нас Наприклад, ми тут на початку ініціалізуємо підключений пакет, підключений проєкт, і підключаємося до всього того, що у нас тут може бути. Ну, і, наприклад, я можу видавати все по біквері, можу видавати датасети, фічі. Ось, наприклад, пайплайни. І ось я видав пайплайни, тому що підтримка пайплайну так само буде займати час. Час і гроші. Тут так само можемо повидаляти все, що нам потрібно: Custom Jobs. Видаляємо, як бачимо, в мене їх там досить багато зберігалося. Гіперпараметри ми з вами не, не тримали, експериментів не було. TensorBoard — це спеціальний такий інтерфейс для аналітики нейронних мереж, ну, не тільки нейронних мереж. А Задач машина навчання, стадіс у нас немає. Endpoint. Endpoint точно потрібно вивантажити, щоб вони не їли. Вони там приблизно по долару в день будуть точно з'їдати. Видалимо моделі, які у нас там були. Ось зламалося. Ага. Треба видалити з BigQuery ML. Ну, окей, зараз повидаляємо і там. Бачпредікшн, мета-дані. Різноманітну інформацію видаляємо. І storage bucket. Так само можемо виділити, якщо потрібно. Тобто, бачимо, можна все це робити і вручну, але значно легше запустити якісь конкретні блоки цього. Ноутбуку для того, щоб зекономити ресурси. Щодо ресурсів, не забуваємо, що у нас є білінг. Ну, в мене от якраз за час підготовки матеріалів цього курсу. 109 доларів було витрачено. Ну, і не забуваємо, що найбільше вертексай тому що там якраз 95% було витрачено. Саме на навчання автоемелю. Ось тут є внизу нижній блок. І ось бачимо: 63 долари на автоемель було витрачено. Далі найдпойнти, на CPU і оперативну пам'ять 18.11 доларів на навчання моделей в пайплайнах. там не дуже дорого. Ну і так далі. В Біквері. BQR, я не пам'ятаю, десь тут глянути. Де тут глянути витрати? Ну, основні витрати, вони всі зберігаються у вас тут вільно. Але ну, за рахунок того, що у нас безкоштовний доступ, 300 доларів. Є час попрацювати. На курс нам цього вистачає. А на цьому все. Курс завершено. Є, ще насправді прошу порозповідати, але курс у нас досить короткий. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!